Вчора в облдержадміністрації відбулись хуліганські дії проти мене і моїх підлеглих. Фактично відбулось перешкоджання нормальній роботі органу державної влади, псування майна громади. Вчорашні події є показом політичної боротьби, які неприпустимі в цивілізованому європейському суспільстві. Ця замовна акція місцевої організації ВО «Свобода» показує справжнє обличчя цієї політичної сили, яка позиціонує себе як така, що дбає про національні інтереси держави. То чому, коли на Сході йдуть військові дії, а по всій Україні ведеться інформаційна війна, окремі представники місцевої свободи, в тому числі міські депутати, діють не краще за сепаратистів на Сході? В той час, коли наші побратими гинуть за Україну, дехто, керуючись власними амбіціями, готовий проливати кров за теплі посади. Силові методи вирішення конфліктів неприпустимі. Я закликаю всіх до здорового глузду. Я готовий до конструктивного діалогу і впевнений, що всі проблемні питання мають вирішуватися мирним, лише цивілізованим шляхом за столом переговорів. А оцінку вчорашнім подіям дадуть правоохоронні органи.